Слава Україні, Вітаю. брати та сестри! Героям слава. Вітаю, колеги. Так, сьогодні в Вітаю. нас непростий ефір. Ну, не знаю, дорогі наші глядачі, як для вас, але для мене точно непростий, тому що в нас в етері пан Віктор Ягун. Страшно називати це слово через дефіс генерал-майор. Я лише в книжках таке читав, чесно кажучи. Для мене все, що вище було майора, це вже щось таке дуже високе і далеко. А тут я в етері з генералом-майором. Тому схвилювання, певно, є, чесно скажу. Я буду намагатись втримуватись, але... Ярослав, с генерал-майором СБУ и экс-заместителем главы СБУ Виктором Ягуном. Виктор, добрый день. Доброго дня. Добрий день. Завжди хотів задати це питання. Воно риторичне, але тим не менш. Чи бувають колишні працівники спецслужб? Не буває. О. Не було. Ну, коротко і зрозуміло. Друзі, ну а ми Можна нагадуємо, що... багато і філософські, і дуже виважено, але на часу немає. Нагадую нашим глядачам, друзі, ви знаєте, що робити. Заходите на нашу трансляцію, ставите вподобайку, пишете коментарі і підписуйтесь на канал, раптом, якщо ви ще чомусь не підписані. Так. Ну что, кто начнет? Алена. Во-первых, да, у нас сегодня так много интересных вопросов, которые мы, надеюсь, сможем обсудить. А учитывая, что у нас с Ярославом четко сложившийся дуэт любителей обсудить российскую агентуру и таких заядлых русофобов, то можем начать, и у меня уже заготовлены вопросы некоторые, по Российской Федерации. Виктор, у меня первый вопрос такой. Ну, он обширный скорее, а мы и сейчас видим приезд, будем уточнять по ходу, мы и сейчас видим приезд, желание приехать много русских, так называемых хороших, да, в которых нам видится, а мы предполагаем, что не только видится часто, ну, либо прямая агентура, либо агенты влияния Кремля, не обязательно Кремля, там какой-нибудь новой России, да, олигархата и прочее. Вот что касается российской агентуры. Многие считают, что Россия начала создавать свою агентурную сеть в постсоветских странах где-то в начале второго срока Путина. Это более давняя история или это именно где-то так и начало происходить? Це неправда. Неправда, тому що команду на створення чи відновлення оперативних можливостей в Україні, зокрема, не тільки в Україні, а й в інших республіках, Путін дав ще на посаді керівника ФСБ. І я про це говорив, і тут дуже багатьом це не подобається. Про те, що в кінці 90-х, на початку 2000-х років в Україні почали з'являтися молоді військові пенсіонери Збройних сил, МВД, ФСБ, інших силових структур, які раптово згадали, що вони з України родом, що треба піднімати народне господарство в Україні, і їх тут багато стало. Так от, це почалося десь, зараз скажу, десь починаючи навіть напевно, ще до Путіна навіть. І є дуже багато відомих прізвищ людей, які тут з'явилися, які досягли значних успіхів, хоча могли залишитися в Росії, і я думаю, що вони там так само могли чогось досягти. Ну, наприклад, я вам можу привести приклад. Та? От є офіцер Збройних сил Російської Федерації. Він служить в авіаційних частинах. Все в нього добре складається. Раптово, він поступає і закінчує академію Жуковського, що передбачає, що він буде, отримає підполковника Збройних сил Російської Федерації. Тобто після академії, точно він вже буде
якщо не командиром полка, то там десь замкомандиром полка, десь так от. І в перспективі, напевно, генералом так само. І все це йде так, все по накатанні. Тут раптово він звільняється з Збройних сил Російської Федерації, приїжджає в Донецьк, подає документи в Службу безпеки України. За цей час торгує дисками різноманітними там комп'ютерними, відеодиски, там не знаю що, на базарі в Донецьку. Стає начальником відділу господарського забезпечення відразу його беруть в Службу безпеки, і він буквально там за деякий час стає начальником відділу господарського забезпечення. І починає активно просуватися по службі в Службі безпеки України. А потім ми чомусь чисто випадково з'ясовуємо, що робить значок випускника Академії Збройних сил Російської Федерації на кітелі голови Служби безпеки Якименка. Ну, от я вам розказав приблизно таку історію. Та? І я таких історій знаю, ну, я вам можу десяток розказати, причому прізвища людей, які зараз там почнуть зразу в суд подавати. Я ж не кажу, що вони всі там, да, агентура Російської Федерації, но мені ця тенденція ну зовсім не подобалася. Зовсім. Це на тому фоні, що в Росії чітко було прийнято положення, що ти не можеш приймати участь, ні, не так, що ти, якщо ти хочеш служити в структурах спецслужб Російської Федерації, ти до третього покоління не маєш мати права мати родичів за кордоном. В переважній більшості це стосувалося вихідців з України. Тобто, випадок дуже простий. Тато з мамою приїхали колись на початку 90-х в Росію, отримали паспорт Російської Федерації. Дитина народилася на території Російської Федерації, закінчила школу, все відмінно, все по тих всіх параметрах. В структуру ФСБ його не взяли. Ну, тобто навіть не взяли на вивчення. Чому? Тому що батьки колишні громадяни України, а дід з бабою живуть в Україні. От все, закрили цю тему. Тепер розкажу, ну, щоб вже закріпити цю тему остаточно, що насправді відбувалося. Розкажу про свого родича. Я родом сам з Молдови, і, ну, такий далекий родич, я чисто випадково з ним познайомився, вже от коли ця ситуація сталася, я з ним познайомився. Я про нього і не здогадувався. Це там, ну, далекий родич, не близький. Ну, але факт залишається фактом. Він старший за мене, він в 83-му році закінчив Кишинівську школу міліції і поїхав, він сам за походженням українець, і він поїхав після розподілення, після школи міліції, поїхав на Далекий Схід. Десь там в Амурську, грубо кажучи, Хабаровський краще, я не знаю, ну десь там, на Далекому Сході служив. І прослуживши там більше 25 років, дослужився до полковника МВД Російської Федерації. І прийняв рішення звільнятися на пенсію. Його викликали в кадри і кажуть, які в тебе плани? Він каже, ну які плани? Розрахуватися, отримати пенсію, все продати і поїхати в теплі края до родичів Молдови. Він каже, слухай, каже, а в нас є до тебе пропозиція. Ти не хочеш поїхати в Одесу працювати? Ми тобі роботу запропонуємо, пенсію будеш отримувати. Він каже, ну що там, від Одеси додому там по дорозі 300 кілометрів. Він каже, нормально, це ж не декілька тисяч кілометрів. Він погоджується, їде в Одесу. І йому справді дають роботу, він працює директором одної з фірм, яка належить такому невеличкому олігарху Пугачову в Одесі, в порту. Нормальна зарплата, все нормально, все чудово. Він квартиру, не знаю, купив, знімає, ну, все нормально. Він паралельно зробив собі паспорт громадянина Молдови по народженню, тому що Молдова має безвіз раніше за нас. Їздив в Європу відпочивати, все чудово. І тут починається війна. Починається війна, і до нього доходить, для чого його взагалі в Одесу цю відправили. І він через моїх родичів, через то все, виходить на мене, приїжджає в Київ і фактично здається в полон. Каже, слухайте, каже, ситуація критична. Я ж не дитина, я розумію, хто я такий. Я полковник МВД на пенсії. Я достатньо розумна людина і розумію, що в будь-який момент до мене можуть прийти якісь друзі з Росії і сказати, слухай, каже, от чемоданчик, поклади його, будь ласка, десь там в порту.
Каже, для чого мені воно треба? І от в мене риторичне питання. Я вам два приклади привів, як от відправляли пенсіонерів на Україну. А скільки таких пенсіонерів взагалі у нас? От, у нас реєстр взагалі ведеться, не ведеться. Тому наявність агентури в будь-якому місті, в будь-якій точці критичної інфраструктури – це дуже така цікава тема для розмови. У меня, Ярослав, я в продолжение один вопрос задам, потом тебе уступлю. Вот где-то перед началом полномасштабных таких действий с 24 февраля известный представитель агентства Bellingcat, я не ссылаюсь сейчас, не обсуждаю там, насколько они разведывательные или не разведывательные, но во всяком случае широко в инфополе украинском заявлял о том, что они предоставили в СБУ кучу расследований о различной агентуре российской, в том числе о белорусской агентуре, да, которой много среди беженцев 2020 года, ну, учитывая, что было много представителей пророссийской оппозиции, там, и так далее, да, и что якобы все эти расследования, вот они всплывут в течение месяца, двух, ничего не всплыло, потом, ну, во всяком случае, мы следим за инфополем, ничего такого не увидели. А потом появляется в телеграм-каналах рассказ о том, что задержанное количество, в том числе и белорусских агентов именно российского влияния, ФСБ, тут же появляется опровержение. Насколько можно верить вот таким расследованиям, и насколько это так, как вам кажется, и почему мы не видим громких расследований сейчас? Дивіться, я не знаю, чим вони там займаються і як це робиться, тому що не хочу втручатися в процес. Хлопці працюють справді деякі на виснаження, але разом з тим хочу просто пояснити, що будь-яке розслідування, будь-які заяви, які передаються Службі безпеки, вони справді ретельно мусять бути перевірені. Це раз. По-друге, ніхто просто за інформацією, тим більше іноземних представників, когось затримувати не буде. Це однозначно. Для того, щоб пред'явити звинувачення людині, треба мати достеменні факти його, в першу чергу, контактів, це раз. А по-друге, виконання завдання через ті контакти. Якщо цього немає, то людині пред'явити немає чого. От нема, тому що він в суді просто не буде засуджений. Тобто в нас же ж немає тої позиції, коли прийнято рішення по формальних ознаках людей затримувати і відправляти в фільтраційні табори. У нас немає фільтраційних таборів. Наведу приклад, що таке фільтраційний табір чи табір для таких людей, які були затримані за формальною ознакою. Під час Першої світової війни значна кількість громадян Канади українського походження були затримані і трималися весь цей час в спеціальних таборах в Канаді. Канада на той час була така собі не сама, це була монархія, але вона така демократична була монархія, м'яко кажучи. Візьмемо інший приклад, Сполучені Штати. Вони, не розбираючись, просто затримали і тримали в таборах під час цієї війни, під час Другої світової війни, громадян японської і німецької національності. До речі, родичі Трампа, які так само німець за походженням, нібито так само перебували в одному з таких таборів. Тобто я просто до чого веду, що в нас немає такої практики і ми її не застосовуємо. Давайте всіх, хто має родичів в Росії або за походженням росіян, запроторимо в табори. Слухайте, от реально нас не тільки не зрозуміють, ми ще й зробимо собі ведмежу послугу, грубо кажучи. Тому будь-яка інформація мусить перевірятися. Інша справа, що люди тут роблять в такій кількості, або вони працюють на Україну, або вони розкачують
лодку в якусь зовсім іншу сторону. А такі випадки були, і вони тут і розборки між собою проводили, і замість того, щоб десь об'єднуватися і допомагати Україні, вони там розшарувалися, там ті за тих, ті за тих, ті за тих. Ну, тобто тут це все більше їхні проблеми, ніж наші. Тому ретельна перевірка, в разі її підтвердження, людей не обов'язково будуть затримувати. Можливо, треба просто за ними проконтролювати їх, поспілкуватися з ними. І потім є таке поняття, як робота спецслужб. Робота спецслужб спрямована на те, щоб можливо вивести цих людей на подвійну співпрацю. Може вони, там, не знаю, якісь там ігри проводять з спецслужбами Білорусі чи Росії. Це ж так само цікаво. Тобто є дуже багато моментів, як реалізувати інформацію щодо людини, яка контактує чи співпрацює з ворогом. І не обов'язково, що це закінчиться судом. Пане Вікторе, ну ми всі, як то кажуть, і Українська служба безпеки родом із Комітету державної безпеки, якби, і ви ну, людина, яка тривалий час працювала в нашій структурі. Чи є, тобто про агентів впливу і про агентів безпосередньо в структурі в СБУ? Тому що, наскільки я пам'ятаю, там буквально до 2014 року був якийсь протокол про ненапад між ФСБ і СБУ, ну тобто щось такого плану. Тобто наші структури були доволі близькими. Наскільки багато саме в структурі СБУ, от я розумію, що не можна сказати якийсь фактаж, але наскільки от ФСБшні агенти саме в структурі СБУ працювали, працюють, будуть працювати? Наскільки очищення відбулося? Очищення відбудеться тільки тоді, коли Службу безпеки очолить людина, яка народилася на території України. Це, до речі, стосується не тільки Служби безпеки, це всіх правоохоронних органів і Збройних сил України. Коли ми завершимо історію єднання з колишнім Радянським Союзом і так далі, так далі. Тому що я дуже знаю багато випадків, в тому числі під час цієї війни, коли контакти на рівні, там, от ми разом вчилися в школі, в училищі чи в академії, давали свій негативний наслідок. Зокрема, я чуть не був знищений диверсійною групою 13 квітня 2014 року, тому що один з керівників Збройних сил України, один з керівників тоді називалося ВДВ, високомобільні десантні війська, щось таке, пішов фактично на контакт з ворогом і не допустив виходу бронегрупи в Славянськ і таким чином не підтримав нашу Національну гвардію, і ми не змогли здійснити зачистку міста від банди Гіркіна. Ну, от така історія була на моїх очах. Що стосується Служби безпеки, дивіться, поступово вона справді чисто таким еволюційним шляхом очищувалася від людей, які свого часу прийшли з КДБ. Це при тому, що дуже багато з них реально вболівали за Україну, залишалися українськими патріотами. І я просто знаю історію, коли в 91-му році значна група офіцерів служби зовнішнього, першого головного управління, воно так називалося тоді, першого головного управління КДБ РСР, це зовнішня розвідка, вихідців з України, приїхала в Київ з проханням взяти їх на роботу, і вони готові були тут з нуля починати створення української спецслужби зовнішньої розвідки. І хтось з наших високих посадовців просто категорично відмовився від цього. І я навіть підозрюю, хто це, тому що для чого нам потрібні ті високоінтелектуали. А щоб ви розуміли, що значна кількість людей, яка працювала в службі зовнішньої розвідки Росії, потім вони розвернулися, вернулися в Росію, про їхню подорож мало хто знає, і вони продовжили службу
в службі зовнішньої розвідки Росії. А чому саме вихідці з України? Тому що знання української мови, знання українського менталітету допомагало їм працювати з українською діаспорою по всьому світі і здобувати ту інформацію, яка була необхідна для тоді Радянського Союзу, а потім для Росії. І це значна кількість тих офіцерів, вони досить такі активні були, дієві і приносили значну користь для Росії, на жаль, а не для України. Ми прийняли таке рішення, що ми своїх будемо виховувати. Чи виховували? Не знаю. Будемо сподіватися, що виховували. Значна кількість людей, які потрапляли в Службу безпеки, вони не мали чіткого стержня національної ідентифікації. Тобто для них просто була спецслужба, і там, не знаю, вони по лінії батьків, дідів, і вони реально не дуже розуміли, чим відрізняється Росія від України. От ми всі тут є, ми колись об'єднаємося, напевно, ми знову зійдемося, будемо жити разом. Ну, такі от були, такі кадри були. І вони вже були молоді, вони вже прийшли при Україні. І от таких всіх колишніх комітетчиків, от таких от ватників, там, грубо кажучи, і так далі, ну, не знаю, там, людей, яких намагалися впровадити в Службу безпеки. Була історія, яку розказували після кримських подій, коли ФСБшник в райвідділі, який фактично в повному складі перейшов на сторону ворога, представляв нового начальника і каже, а начальником у вас призначається там капітан Іванов. А цей капітан Іванов, от він сидить серед цих людей, і один з них встає там і каже, так я вибачаюсь, так це ж наш от Іванов, він лейтенант. Він каже, ні, каже, це він тут у вас в Службі безпеці був лейтенантом, а в ФСБ він капітан. Ну, от, реальні такі от випадки були. Тобто хтось же ж його готував, впроваджував паралельно і службу, і це, і ФСБ, і в СБУ. Були такі випадки. Але хочу сказати, що оті всі провали, да, в кадровій політиці, там, вони всі компенсувалися військовими діями. От реально. Війна нарешті поставила все на свої місця. І я бачив людей, які раніше висловлювали якісь там, ну, якщо не сентименти, то якісь там позитивні відгуки, там, да, там, чи от ми не розуміємо, що причепилося до Росії. Вони загинули в бою в перші місяці бойових дій у 2014 році. Не зрадивши присязі, вони йшли до кінця і вони загинули від російських куль. Незважаючи на їхню там колишню риторику. Я знав оперативників, які мали там, ну, не родинні, ну, такі дружні стосунки, наприклад, в сусідніх областях, ну, тому що вони живуть там, наприклад, ну, грубо кажучи, Харків, Білгород, так? Вони там контактували, якісь там змагання разом проводили, там зустрічі дружні на кордоні. І я знаю, як він змінився в обличчі, коли агент, якого він затримав з вибухівкою і який мав підірвати ешелон з паливом, назвав прізвище оперативника ФСБ, який його готував. А це виявився його там, ну, якийсь там товариш, з якого він знає не один рік. І він поклявся, що каже, поки він не знищить цю всю мразоту, яка прислала на його рідну, там, ну, умовно кажучи, харківську землю, оцю всю мразь, він не заспокоїться. І люди перевиховувалися буквально на очах. Тому тепер от таких от відвертих, що там, не знаю, там, томік Карла Маркса чи бюстик Дзержинського на столі, ну от явно в Службі безпеці не залишилося. Неявних, да, ну неявних будемо, я так сподіваюся, виявляти. І не думаю, що вони там, навіть от з початком цієї війни дуже була інформація про затримання і в системі Служби безпеки агентури російських спецслужб. Тому очищення структури спецслужб від спецслужби ворога, від агентів спецслужб ворога, це такий процес постійний. Боротьба триває, і вона і буде тривати, навіть якщо не будуть говорити гармати. Дякую.
Виктор, я хотела спросить по поводу реформы СБУ. В чем она заключается и насколько она проходит адекватно ситуации? Ідея реформи СБУ насправді дуже проста. Стояло питання про приведення її до функціоналу світових стандартів, зокрема стандартів, які розглядаються в НАТО. Це відділення правоохоронної діяльності від діяльності спецслужби, тобто створення спеціальної служби. Якщо подивитися в цей закон, який зараз діє, там написано, що Служба безпеки України – це правоохоронний орган спеціального призначення. Отак от. Тобто це правоохоронний орган. Він діє на підставі Конституції, Закону про Службу безпеки, але разом з тим він діє ще на підставі Закону про оперативно-розшукову діяльність і про контррозвідну діяльність. Тобто виходить так, що паралельно є два закони, на підставі яких діє ця структура. Відповідно, ця структура проводить дізнання, здійснює накопичення матеріалів, проводить слідство, пред'являє підозри, і утримує затриманих в слідчих ізоляторах. Тобто здійснює всі ті функції, що і правоохоронні органи. І є функції, які явно спецслужби, я не кажу, що спецслужби цим не займаються, але вони трошки займаються зовсім іншому напрямку. Це те, що стосується славнозвісних, головного управління К, який там був, і головного управління по боротьбі з економічними злочинами. Тобто, явно не лінія роботи спецслужби. І стояло питання про відділення цих функцій. Як вам пояснити? Чому для чого це треба було робити? Грубо кажучи, ви отримуєте інформацію про те, що людина працює на ворога. Це злочин. І відповідно до Кримінально-процесуального кодексу є певна процедура, як це все має бути документуватися і реалізовуватися. Тобто ви маєте зібрати цю інформацію, підтвердити її, пред'явити йому, зареєструвати кримінальне провадження, пред'явити йому звинувачення, підозру, розслідувати, підтвердити, передати в суд і так далі. Задіються всі механізми, слідчий, суди, санкції, прокуратура, все. І як агент, або як джерело можливої інформації, або ігри з супротивником, він для вас просто нікчемний. Тому що про нього знає вже стільки людей, що просто якісь там це раз. А по-друге, ви не можете приховати цю інформацію, тому що ви тоді потрапляєте під дію Кримінального кодексу, тому що ви приховуєте злочин. Зовсім інша ситуація, якщо ви спецслужба. Ви дієте зовсім інших параметрах. Ви не зобов'язані інформацію передавати в рамках Кримінально-процесуального кодексу і діяти зовсім... Ви можете його перевербувати, і він може працювати на Україну і принести якусь користь, і потім ви його виведете з кримінального процесу і там ще й нагороду йому якусь дасте. Отак от. Так діють спецслужби. Це так, грубо кажучи. А такие прецеденты есть перевербовки? Виктор, я прошу прощения, что я веду. Так, зрозуміло, що є, але факт залишається фактом, що в нас, на жаль, це не було доведено до кінця. І коли почали готувати новий закон, в нас знову з'явилося масля масляне, що у нас буде спеціальна служба з правоохоронними функціями. Якими функціями? Або спецслужба, або правоохоронний орган. Давайте розбиратися. Тобто є функції, які треба справді виконувати спецслужбі. В тому числі і по організованій злочинності. Тому що організована злочинність працює, як правило, взаємодії з спецслужбами, в тому числі і іноземних держав, зокрема Російської Федерації. І зрозуміло, що міжнародні контакти і використання якихось корупційних складових для вербування наших чиновників і правоохоронців Росією використовувалося для здобуття інформації, для впливу на наші органи влади. Тобто все це зрозуміло.
Але є зовсім інший механізм використання, і це зовсім по-інакшому називається. І ніхто не займається там з корочкою, не бігає, нікому нічого не показує, листи не пише, а працює дуже тихо в кабінеті, тому що в першу чергу робота оперативного співробітника це не спецназ з маски шоу, а це дуже-дуже продуктивна робота в кабінеті, аналітична робота, як аналіз документів, їх опрацювання і так далі, і так далі. І тільки тоді ми можемо вийти на якийсь результат. Деяким людям це не подобається, знаєте, як же так? Чому не можна там ногою відкрити двері, зайти, показати корочку і сказати, так, всі арештовані, або там ще щось таке. Ну так от, умовно кажучи, це некрасиво. Ні, нам треба от такі повноваження, щоб нас боялися. Спецслужбу мають поважати. Спецслужба має впливати на суспільство, навіть своїми специфічними якимись там діями. Контролювати деякі процеси, але ніяк не мають боятися. Це однозначно. Тому в нас і пішли такі різні триття. У взаємодії з нашими партнерами були підготовлені певні пропозиції. Вони, незважаючи на те, що був величезний спротив, все ж таки пройшли через Верховну Раду. Вони були проголосовані в першому читанні, ну але доблесно потім поховані, і невідомо, коли вони знову повернуться. Хочу сказати, що для того, щоб ми пройшли в НАТО, нам недостатньо реформи там якихось в тих всіх параметрів. Ви подивіться вимоги, які ставилися перед війною. Чітко серед 5 вимог була реформа Служби безпеки України. Чітко. І тут хочу сказати саме анекдот, що хтось собі вирішив останнім часом подати якийсь законопроект про створення якогось НКВД, черговий раз об'єднати контррозвідувальну функцію і розвідувальну функцію, на базі Головного управління розвідки створити якусь спецслужбу, забравши частину функцій від Служби зовнішньої розвідки, від Служби безпеки, зокрема військову контррозвідку. Все це об'єднати під одним дахом і от створити таку якусь цікаву структуру, не знаю, як її назвати. Хочу сказати, що якщо ми оголошуємо відмову від курсу на НАТО, то я тоді зрозумів би такий підхід. Так легше всіх разом об'єднати під одним дахом, зробити, кажу, ще якесь НКВД, назвати його, може, якось пострашніше, самий великий СМЕРШ, і йти вперед. Але якщо ми хочемо бути серед країн НАТО, нам треба розуміти, що розвідка окремо, контррозвідка окремо, і в контррозвідкою не має займатися багато органів. Є один уповноважений орган, який цим має займатися. Розвідка у нас в Україні представлена на даному етапі 3 структурами. Це Служба зовнішньої розвідки, це Головне управління розвідки Міністерства оборони, і це управління розвідки Державної прикордонної служби. От 3 розвідки. Більше у нас немає. У нас ще намагалися під розвідку підтягнути Бюро економічної безпеки, але поки що з фінансової розвідки з неї поки що я не побачив. Сейчас прервемся на 5 минут на новости и продолжим на новини. Так, тому що... Прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже? Йобана, блядь, русня! Слава Україні! В етері новини. П'ятниця, 10 червня на календарі. Відбувся 11-й обмін звільненого голову Шевченківської ОТГ Олега Пилипенка, який був 2 місяці в московицькому полоні. Про такі радісні новини повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Далі ще гарні новини з окупованого Донецька. Там стався вибух. Він пролунав прямо біля офісу голови окупаційної адміністрації Донецької області Чепушиліна. Так, подробиць поки нема, але 3 дні йде заміна керівництва окупантів з місцевих колаборантів на росіян. І тут вибух біля офісу Чепушиліна. Співпадіння? Не думаю. Варто згадати, як закінчилися
всі ці Паші, Губарєви, Захарченки, Гіві з моторолами, то колаборанти. Здавайтесь, поки не пізно, пише радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Хоча б залишитись живими, повідомляє Андрющенко. Далі, російські командири продають пайки своїх солдат, тому ті продовжують харчуватися собаками. Це слідує з перехоплення Служби безпеки України. Послухаємо. Привет, мой сладкий. Как у тебя? Знаешь, что я сегодня кушал? Ты такого никогда не кушала. Ничего. Животное? Барсук, Нет. мышь, Нет. крысу. Собаку. О, боже мой. Вас что, вообще не кормят? Ну, мясо, охота же. И чё оно? Ну, ничего, так вроде нормально. Правда, это мясо жесткое. Фу, мне ж тошнит. Ну, как дела, Вань? Да ничего, нормально. Вас что покушать? Ой, покушать вот банки привезли консервированные. Какая-то закуска, там морковка, капуста. Мы сразу ее выкинули. Херня полная. Как поросята. Да. Щи какие-то там непонятные. О, сколько пайков-то, насколько там? Сейчас пока нет. А, Куда-то налево ушли. туда, наверное, вывозят, да, и там уж продают. Конечно. Якщо не від куль українських воїнів гинуть, то вони згинуть з голоду. Я сподіваюся, що так і є. Далі Росія продовжує блокувати евакуацію жителів Херсонської та Запорізької областей. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Вся вільна Луганщина під щільними обстрілами окупантів, тривають запеклі вуличні бої в Сєвєродонецьку. Вимотуємо ворога, розповів Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Також, за його словами, траса Лисичанськ-Бахмут наша. Наступна дата ганьби рашистів 22 червня. І це вони собі так придумали, що до цієї дати нібито вони хочуть захопити місто наше, Сєвєродонецьк. Оточення нашим військам на Луганщині не загрожує, наголосив Сергій Гайдай. За даними британської розвідки, бої продовжуються в Сєвєродонецьку. Росія контролює більшу частину міста, а також має невеликий прогрес у спробі взяти під оточення більшу площу з півдня та півночі. Критичний дефіцит ліків в Херсоні є, а Маріуполь на межі спалаху епідемії холери, зазначає британська розвідка. Окремі випадки холери фіксуються з травня. Так, дійсно, це вже не перші повідомлення, що є така ситуація жахлива з цією холерою. ЗСУ знищили базу вагнерівців на окупованій Луганщині. Ось так це виглядає. Вона розташована на місцевому стадіоні в Кадіївці, яку московити нахабно окупували у 2014 році. Вижив лише один рашист, розповів Сергій Гайдай. На Росії тим часом є дефіцит високоточних крилатих ракет, які країна-агресор використовує для обстрілів України. У зв'язку з цим ворог почав використовувати радянські Х-22, чи то Х-22, скоріше, Х-22 хай буде. Вони так, і це раніше про це повідомлення також були, а ось оновив, так би мовити, інформацію заступник керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький. А українські військові показали, як працюють на полігоні чеські САУ Дана. Дивимось. По москалям буде нормально. Нині на Донбасі йде артилерійська війна, і її результат залежить від того, яку і скільки зброї Захід надасть Україні, розповів заступник керівника військової розвідки України Вадим Скібіцький британській газеті Guardian. За його словами, наразі у цьому артилерійському двобої Україна програє Росії. Поки що Україна має одну артилерійську одиницю на 10-15 російських. Наші західні партнери дали нам близько 10% від того, що в них є. Ну а Україна використовує від 5 тисяч до 6 тисяч артилерійських снарядів щодня.
Ми майже використали усі наші артилерійські боєприпаси і тепер використовуємо стандартні снаряди НАТО калібру 155 мм, заявив Скібіцький. А в передмісті Токіо почали знаходити ритуальних солом'яних ляльок з портретом Путіна. Ось так це виглядає. Подібні ляльки Вуду були знайдені прибитими до дерев на території 7 храмів в місті Мацудо. От такі ляльки, які називаються вара-нінге, їх створюють як опудало того, кому бажають зла. А ми ж знаємо, кому ми бажаємо зла, знаємо. Товаришу Путіну, саме так, товаришу, і всім, і хорошим, і поганим русським. Наразі в мене все. Більше новин буде в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь, ставте вподобайки під цією трансляцією і підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам! А я нагадую нашим чарівним глядачам, що ви маєте можливість поставити вподобайку, підписатися на канал, написати нам якийсь коментар, бажано цікавий. А в етер для вас продовжують вести Ярослав Журавель, Лена Васильєва і наш гість, пан Віктор Ягун. Пане Вікторе, от продовжуючи тему реформування СБУ, так, от певної реформи. От складається таке враження, ну, ми прекрасно розуміємо, що СБУ завжди була в сферах впливу президентської вертикалі, назвемо це так. І складається таке враження, що за те, що ця структура виконувала ту місію, яку на неї покладав президент, який би прізвище він не носив, вона мала можливість займатися певною і комерційною діяльністю, називаємо це так. І, власне, чи можлива якась реформа СБУ, якщо ми не спроможемось зробити, ну, я розумію, що говорити про повну незалежність від президента, там, говорити не можна про повну, але, скажімо, якусь, ну, відносно, щоб у нас було, знаєте, на кшталт. Ми часто любимо дивитись приклад Штатів, так, де от говорять, що є процедура, є незалежні інституції, які от якби президент там чи інші посадовці не хотіли впливати, в них є завжди обмеження певні, процедурні. Чи загалом в нас можлива така історія? Чи можливо, щоб СБУ стало саме СБУ? Я розумію, що ви розказуєте про тонкощі законодавчої бази, про там, але вони зрозумілі тільки таким людям, як ви, які розуміють ці тонкощі. А от якщо ми так дещо спростимо цю схему. Знаєте, коли задають такі питання, я зразу питаю, от ви маєте приклад, от є Сполучені Штати. Хто у них міністр юстиції в Сполучених Штатах? Знаєте? Поняття немає. Так от, міністр юстиції – це генеральний прокурор. Нормально, так? Да? Тобто генеральний прокурор Сполучених Штатів – це є міністр юстиції. А ви знаєте, що ФБР – це всього-навсього департамент в складі Міністерства юстиції. От такий от страшний ФБР, то все. Тобто
система, яка є в Сполучених Штатах, да, або в Великобританії, вона зовсім не підходить не нам, не моїм. Тобто, ну, є такі традиції. Така сама приблизна традиція, напевно, в нас мала б бути. Тобто, чому? Тому що є керівник держави, є певні завдання, які виконує керівник держави, і є структури, які йому мали б підпорядковуватися. У зв'язку з чим ми просто прийняли рішення, що із-за того, що ми демократична держава і хочемо бути демократичною державою, але контроль якийсь треба здійснювати, ми підемо за тим, як вже було зроблено в світі, ми підемо через громадський контроль. Як здійснюється громадський контроль в нормальних країнах? Він здійснюється через уповноважених громади. А уповноважені громади – це у нас в наших умовах Верховна Рада України. Тобто в Верховній Раді України, це, до речі, практика і деяких країн, там, зокрема в Великобританії, створюється спеціальний комітет, якому передаються функції по контролю за діяльністю не тільки Служби безпеки, а й там, інших спецслужб, розвідувальних органів. Відповідно, треба просто прийняти ті вимоги, які мають бути в людей, які потрапляють в той комітет. Ну, зрозуміло, щоб туди не потрапила якийсь ворог умовний, да, і не здавав інформацію, яка може стати йому відома у зв'язку з виконанням його службової діяльності. Разом з тим, це контроль. А функцію призначати, звільняти, залишити за президентом за погодженням комітету. Тобто, президент є певні вимоги, наприклад, там, хто такий має бути голова Служби безпеки. Да? Він має там 5 років досвіду, там, певного освіту, певний вік, там, ну, можна багато чого там придумати, але от є параметри. І за тими параметрами президент подає, що от я хочу бачити цю людину. Він проходить комітет, приймається в Верховній Раді. Тобто декілька рівнів контролю. І зворотній бік, якщо є претензії до Служби безпеки, що вона не виконує ті чи інші функції, тоді або самого голову, або когось з керівників викликається на цей комітет і приймається рішення про подальше його перебування на тій чи іншій посаді. І якщо комітет рекомендує звільнити його, це обов'язково до виконання. Хоче президент цього чи ні. Тобто отакі от механізми. Разом з тим, ситуація з призначенням того чи іншого керівника викликає здивування, тому що вона була придумана вже поза конституційним таким от методом. Чому? Тому що призначення голови служби зрозуміло, призначення його заступників, добре, там указом президента. Але президент призначав вплоть до всіх начальників регіональних управлінь і вплоть до начальника кадрів, начальника управління по роботі з особовим складом. Це якась така дивна ситуація, коли голова Служби безпеки відірваний від керування своїм підлеглим. Тобто він міг опинитися в такій ситуації, коли йому призначають в регіони людей, яких він зовсім там не бачить. Це така трохи дивна була ситуація в службі. Я думаю, що це один із таких елементів, який справді давав можливість впливу і регіональних еліт, і ще якісь там груп впливу на ту чи іншу ділянку. Да? От не зібралося, наприклад, там пару олігархів і сказали, знаєте, нам не подобається цей начальник департаменту, а давайте вийдемо на керівника президентської адміністрації там, чи що там офісу і скажемо, слухайте, каже, у нас тут є хлопець такий гарний, він все вміє, все знає, давайте його призначимо. І забудемо поставити до відома голову там Служби безпеки, і бах, його, все, і на наступний день того знімають начальника департаменту, а того призначають. Чого? Звідки? Хто прийняв рішення? Чому не пройшли через комітет? От такі от речі. Це для чого кажу? Я не кажу для того, щоб звільнити чи не звільнити вплив на службу, а щоб порядкувати ті всі речі. Закон має бути один для всіх. Прийнято рішення, що призначити ту людину можна тільки от такому механізму. Все, обійти цей механізм неможливо. Якщо прийняли рішення, що людина
яка має потрапляти в службу, має мати такі параметри. Все, обійти це неможливо. Тільки по таких параметрах. А то починаються якісь там винятки, давайте подивимося, а може ми домовимося, або ще щось таке. Що стосується того, заробляли чи не заробляли гроші, насправді переважна більша частина Служби безпеки ніякого відношення до заробляння так званого грошей не мала. Тому що, як міг заробляти гроші співробітник контррозвідки? Він мав знайти шпигуна і тероризувати його. У вас певна корпоративна етика, ми з розумінням до цього ставимось. Ні, це риторичне питання було. Так, тому що є різна служба безпеки, от в чому проблема. Є там співробітник контррозвідки, який реально ніякого відношення до бізнесу ніколи не мав і мати не міг, просто в апріорі. Або, наприклад, Департамент захисту національної державності. А був Департамент економічної безпеки, він контролював, наприклад, там великі підприємства. Зрозуміло, що було що і звідки і як. Тобто це так само дуже чітко було в службі видно, і це було надзвичайно прикро, коли служба була розділена на якісь касти. Так? Хтось міг приїхати на Мерседесі собі дозволити, а хтось роками не міг дозволити собі нормальну квартиру і знімав в якійсь підворотні. Там. Це дуже було неетично по відношенню до людей. Тому я кажу ще раз, що структура має бути закритою, і вона справді має бути відділена від бізнесу і від впливу, в тому числі і політичних структур. У меня... Я думаю, у нас спільне буде це питання. Олег, давай. Щодо московського патріархату, умовно, назвемо їх так, московських попів. Тобто складається таке, скільки років діє ця структура в нашій країні, і я, принаймні на своїй пам'яті, жодного разу не зустрічав, щоб десь було викрито десь публічно агентів церкви. І складається таке враження, що була, знаєте, якась така неформальна директива, що ми релігію не чіпаємо. І ця директива, таке враження, працювала в різних органах державних України. Що ви можете сказати на цей рахунок? Скажу, що це неправда. Тому що були викриття і була справді інформація. І знаєте, коли людину в 2014 році затримують зі зброєю в руках, а він один з бойовиків, а автомат в нього під рясою, а зверху ще якийсь там предмет, який нагадує хрест, висить, то як можна було реагувати на цю людину? Отак і реагували. І він був засуджений за колабораціонізм, не знаю, як його називалося, сепаратизм, якось так, за зраду батьківщині. Тобто були такі випадки. І зараз є такі випадки. Ви знаєте, що на Київщині були священники, які перейшли на сторону ворога і допомагали ворогу. На Сході 14-15 рік так само показав деяких священників, так би мовити, я не знаю, як їх назвати, псевдорелігійної структури, які листівки зберігали відповідного змісту і агітацію проводили на своїх теренах за ворога. Тобто інформація була, ситуація контролювалася. Єдине, що справді на нижньому рівні служби матеріали накопичувалися, опрацьовувалися, і в деяких моментах бували такі випадки, коли вони доходили десь до керівництва і їм казали, політично недоцільно або не на часі. Це правда, реальність нашого часу. І це стосувалося, як правило, в першу чергу московського патріархату. Слава Богу, що ситуація трохи змінилася, розуміння цього підійшло. Єдине, що, бачите, московський патріархат намагається мімікрувати під вигадані якісь там обставини. Вони там, то вони порвали з московським патріархатом, то вони його там поминають, то проклинають, невідомо, що там відбувається всередині. Але я би казав, що раз і назавжди треба закривати цю лавочку. І хоча я спілкувався з представниками Православної церкви України, вони категорично проти, щоб з них робити мучеників. Кажуть, що люди поступово все одно перейдуть з часом туди, куди треба,
а вони просто вимруть як клас, як динозаври. Ну я просто не маю часу чекати, тому що я не розумію, на якій підставі вони зайняли наші святині, вони їх контролюють, і до тих пір, поки вони їх контролюють, правди в цьому світі не буде. Вот, тем более вы говорите, что бывших не бывает. А мимикрия – это такая штука. Если там есть связь с Лубянкой, то вряд ли же она может прерваться. Слухайте, ну, всі просто чітко розуміли, що до 43-го року так звана створена Сталіним Православна Церква України, ця Російська Православна Церква, це була не церква, це було псевдорелігійне утворення, контрольоване спеціальним управлінням НКВД, МГБ, потім КГБ. І воно так залишалося, і ФСБ зараз чітко контролює цей процес, і в них реально є імплементовані в цю структуру офіцери, які особливо це стосується закордонних місій, і вони під прикриттям в цих місіях працюють не тільки офіцери ФСБ, а й офіцери зовнішньої розвідки, і вони можуть там, не знаю, носити бороди і якісь хрести, але то, що вони належать зовсім до інших підготовлених людей, це однозначно. Я особисто спілкувався з Філаретом, він не приховував деякі речі, ну, це не публічні такі, але він розказував, як відбувалися деякі моменти. Він свого часу був за кордоном в Австрії, якщо я не помиляюся, і він розповідав, як до нього приїжджали ті псевдосвященники, які виконували зовсім незрозумілі функції під прикриттям місії Православної Церкви російської, там, і все. От і всі відповіді. У меня вопрос не совсем связанный с СБУ, скорее с внешними факторами, с Северным фронтом. Да, я по моменту происхождения. В данном случае Лукашенко сегодня выступил с речью определенно. Я бы попросила Сашу поставить там очень короткий кусочек, и из этого будет происходить два вопроса. 37-й. Если мы не сделаем выводы из того, что произошло в 20-м и после, еще раз повторяю, мы сделаем крупный шаг к украинским событиям. Но нам будет труднее, чем Украине. Я вас не пугаю. Вы же знаете, что я просто так не говорю. Боюсь, чтобы это с нами не произошло. Дорогие мои, не дай Бог, начнется какая-то заварушка, вы же понимаете, что мы пойдем впереди. И не факт, что я с автоматом буду вот тут бегать. Вы побежите впереди. Вы этого хотите? Я нет. Вот так. Вот так. Да, он последнее время, ну не последнее, он, конечно, нас всегда удивляет. У меня на самом деле такой вопрос. Я понимаю, что вы два в одном. Во-первых, чего больше всего боится Лукашенко? Я предполагаю, что... Ну да, чего больше всего боится Лукашенко? Калиновцы ли это, Украина, мифическая Литва, еще что-нибудь, то, что он говорит? Или все-таки это Россия, и на каком свете, как вам видится, понимая взаимодействие КГБ, ФСБ, это же... Я же понимаю, что вы долго это изучали, все это сейчас происходит. Одно ли это? Или эти две структуры взаимодействуют между собой? Там, какой, на ваш взгляд, над ним висит дамоклов меч? Насколько он сдался? Ну вот, собственно, такой общий вопрос. Дивіться, в мене чітке складається останнім часом враження, що він більше всього боїться Росії. Це навіть не обговорюється. Для нього Росія – це просто тихий жах. Він розуміє, що вона йде на дно, і на дно затягне всіх. Тобто, знаєте, як воронка тягнеться, і вона в цю воронку втягується все, що навколо. І він дуже намагається цю воронку оминути. Є дуже яскравий приклад світовий – це Франко. Франко отримав свого часу значну допомогу для своєї перемоги від німців, від нацистської Німеччини. Отримав не просто значну перемогу, якщо б не корпус Кондора, то я думаю, що він би і не виграв цю війну громадянську, тому що фактично там зійшлися інтереси Німеччини, нацистської Німеччини і Радянського Союзу, і Радянський Союз
тоді цю гібридну війну програв. І коли почалася коли почалися бойові дії в Європі Другої світової війни, Гітлер з якимось незрозумілим для себе здивуванням з'ясував, що в ось входить він, Японія, там, Італія, в якійсь мірі Болгарія, Угорщина, Словаччина ще була, там. Ну ніяк не Іспанія. Іспанія якось пропетляла. І всю війну він намагався втягнути в цю війну Іспанію і її дивізії, і так йому нічого не вдалося. Основне, що вдалося йому, я вибачаюсь. Блакитна дивізія, по-моєму, якщо я не помиляюся, яка приймала участь в війні на Східному фронті. Все, це основне. Більше нічого. Нічого йому не вдалося. І він, пропетлявши цю ситуацію, протримався ще 10 років після Другої світової війни. Ввів монархію в Іспанії, ну і більш-менш якось так от спокійно пішов на пенсію, грубо кажучи. Тому я думаю, що Лукашенко зараз активно шукає можливість власне, В сторону? вискочити з цієї ситуації. Ага. Я вибачаюсь, мене турбують зі сторони. У нас ще багато питань. Если останетесь с нами еще на 10 минут, будем благодарны. Нет, конечно, отпустим. Тоді дайте мені секундочку, щоб я відповів на питання, бо в мене тут дістають. Я очень Влас- хочу, Да. я очень хочу задать вопрос по информационной безпеке, так вот называемым хорошим русским, которые сюда едут. Ну, це свята справа. Свята справа. Да, потому что процесс, который происходит сейчас, ну и ты что-то хочешь спросить. Я вижу, Я насправді вичерпав свою інформаційну повістку, скажімо так. у нас в чате, я сразу скажу, у меня же еще я завожу к себе трансляцию параллельно, у меня тоже есть вопросы. Друзья, я вижу все эти вопросы, но есть вещи, которые в силу военного положения сейчас я не буду задавать, не могу, считаю их некорректными. И по большому счету на некоторые из них Виктор Ягун ответил в самом начале. Здесь вопросы часто касаются у меня российской агентуры, которая... Там, есть сведения откуда-то. Да, Виктор, мы можем потихоньку так двигаться к завершению. У меня такой вопрос. Уже можем? Да. Так называемые хорошие русские, которые толпой вдруг решили стать украинцами сегодня. Я имею в виду вот эти представителей информационного истеблишмента российского. Овсянникова, Невзорова, кто там еще сейчас приехал вчера на фоне Стеллы, председатель то ли штаба, то ли чего-то, Жданов Навального, имперца, ну и так далее, да, и, по-моему, Фридман, речь идет о возможном получении гражданства. Білковський теж свого часу хотів отримати громадянство. Все эти люди, они 8 лет как-то, даже при своей оппозиционной некоторой деятельности, тем не менее, оставались имперцами, мечтают о создании свободной России, а вовсе не о развале империи. Уживались 8 лет с тем, что война для них почему-то стала открытием 24 февраля. Я к чему? Это агентура или нет? Вот я прямой вопрос, насколько можно вообще... Или агентура влияния? Да, вот просто... И нужны ли они здесь? И стоит ли их принимать? И почему им вдруг сейчас как намазано в Украине, хотя они практически все имеют европейские паспорта и могут жить в любой стране мира?
И заехав сразу сюда, они начинают рассказывать там кто-то, как-то Овсянникова и Невзоров ее поддерживающий, там о снятии санкций в сторону простых россиян. Не все так однозначно, Путин плохой, а россияне в целом и ничего. Вот зачем их сюда пускают? Зачем эти вопросы о гражданстве там и так далее? Ні, ну от всі ті питання вони риторичні. Я їх повністю розумію і підтримую. Знаєте, ситуація дуже повторює те, що відбувалося після 17-го року, коли була революція там що там, чи ця лютнева, а потім переворот жовтневий. І коли от основна маса тих, що втікали з Санкт-Петербургу і Москви, вони рванули чомусь в Київ. І от в Києві вони побачили, що тут більш-менш стабільність, якась тут кав'ярні працюють, все нормально, тут якась все ходять. І вони от десь днів 10-15 відходили від того шоку, що відбувався в Москві і Санкт-Петербурзі, а потім починали, а чому тут у вас, типу, там прапор не такого кольору, а що це за українська мова, там, а хто ви такі взагалі? А ми ж всі з одного тіста, ми тут всі росіяни, ну і так далі, і так далі. Да? Там, а давайте там царя-батюшку, а давайте от тут зараз Денікін прийде. Ну, повторення просто один до одного, то, що відбувалося тоді і зараз. Тобто, хороші і плохі. Я розумію розуміння корисні. Так? От ще це розуміння я би ще зрозумів. Ну, але для чого цим корисним давати саме громадянство? Ну, я розумію, що є люди, які народились, наприклад, один там у Львові, другий в Дрогобичі. Ну, треба підстави, щоб відмовити їм в громадянстві. Вони по праву народження, в принципі, мали б отримати його. Тільки що там якась небезпека для національної, ну, небезпека для інтересів України, тоді можна там, не знаю, щось, мені здається. І то я сумніваюся. Думаю, що адвокати би там знайшли якісь лазейки. А от стосовно того, що значна кількість російської історичної наче почала шукати українське коріння, там своїх дідів згадувати, і взагалі звідки вони походять, ну, не знаю, Україна може не витримати цей навали, тому що 20 мільйонів за приблизними підрахунками мають українське коріння. Тобто нам або розширятися вглиб Росії, або приймати тут росіян. Це, блин, така стрьомна ситуація. Тим більше, що сюди їдуть люди, які реально починають, ну, вони просто так сидіти не можуть, їм треба чимось зайнятися, і вони починають розбиратися. А ви неправильно тут газети друкуєте, ви неправильно віщаєте, а у нас більший досвід, а давайте політтехнологи, у нас тут політтехнологи правильні є, і так далі, і так далі. Не знаю, мені це зовсім не подобається, і їх точно тут ніхто не чекає. А ще коли вони приїжджають і починають обурюватися, зняли Пушкіна чи не зняли, то нехай подивляться, як Пушкін використовується в агітації цієї військової операції, так званої, в Криму чи на окупованих територіях. Ну, тому що Пушкін. А среди них может быть агентура? Может ли это быть специально? Це навіть не обговорюється. Це навіть не обговорюється. Це така сама ситуація, як була з Білоруссю. Ми знали про ту агентуру, яка сюди прийшла. І ми знали, ну, єдина різниця, що та агентура, яка прийшла разом з опозиційними білорусами в Україну, в переважній більшості працювала не проти України, а проти самих білорусів, тут всередині. І вони реально настільки нагло працювали, що у нас була зафіксована ситуація, коли представники посольства винаймали людей з тих же білорусів, які ходили там і намагалися зірвати ті чи інші пікети в 2020 році на Майдані. Ну це взагалі, це просто було якась треш якийсь такий був. Тобто вони відкрито працювали тут, ну, ніби з своїми громадянами проти своїх громадян. Така міні-сценка була. А тут зовсім інша ситуація. Тут реально відчувається, що вони приїдуть сюди для того, щоб імплементуватися в наше суспільство, можливо, війти в нашу політику. І я, до речі, проти всіх тих людей, які намагаються стати депутатами, війти в якісь там кола політичні. Слухайте, ну,
Одна справа, коли там ваші діти-внуки, можливо, колись там прийдуть. І бо вони тут народилися, вони трошки інакше менталітет змінюється. А ви нічого не досягли в Росії і прийшли нас тут вчити? Якось мені не дуже це подобається. Дуже дякую, Віктор. Ну що? Я думаю, на цій Закінчуємо. оптимістичній ноті, доволі чіткій і зрозумілій, прямо як посил російському кораблеві, Да. ми можемо спокійно, з чистою душею завершувати цей етер. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нас в гостях був Віктор Ягун, генерал-майор. Генерал-майор. Правильно ж сказав, СБУ. Запасу. Заместитель глави СБУ. Все буде Україна. Дуже дякую. Да, все буде Україна. Дякую, до побачення. На все. Прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже? Йобана, блядь, русня! Слава Україні! В етері новини. Відбувся 11-й обмін. Звільнено голову Шевченківської обласної територіальної громади Олега Пилипенка, який був 2 місяці в полоні. Про це повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Слухаємо. Доброго дня, мы из Украины. Сегодня 11-й был обмен благодаря координационному штабу по работе с пленными. Вот. Почему говорю сегодня? Потому что 2 месяца там с чем-то был в плену наш глава ОТГ Пилипенко, которого достали и вели переговоры мы очень долго. Поэтому до этого момента не хотел, не мог об этом говорить. Но сейчас он уже тут, поэтому его поздравляем. Все будет хорошо. А в окупованому Донецьку пролунав вибух саме в центрі міста, біля офісу голови окупаційної адміністрації Чепушиліна. Ось кадри вибуху. 3 дні йде, подробиць зрештою поки немає, 3 дні йде заміна керівництва окупантів із місцевих колаборантів на росіян, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Далі він пише в Телеграм, що і тут вибух біля офісу Пушиліна. Співпадіння? Не думаю. Варто згадати, як закінчили всі ці Паші Губарєви, Захарченки і Гіві з моторолами. То колаборанти, здавайтесь, поки не пізно. Хоча б залишитись живими, написав Петро Андрющенко. Російські командири продають пайки своїх солдат, а тому ті продовжують харчуватися собаками. Про це свідчать нові перехоплення Служби безпеки України. Слухаємо. Привет, мой сладкий. Как у тебя? Знаешь, что я сегодня кушал? Ты такого никогда не кушала. Ничего. Животное? Барсук, Нет. мышь, Нет. крысу. Собаку. О, боже мой. Вас что, вообще не кормят? Ну, мясо, охота же. И чё оно? Ну, ничего, так вроде нормально. Правда, это мясо жесткое. Фу, мне ж тошнит. Как дела, Вань? Да ничего, нормально. Вас что покушать? Ой, покушать вот банки привезли консервированные. Какая-то закуска, там морковка, капуста. Мы сразу ее выкинули. Херня полная. Как поросят. Да. Щи какие-то там непонятные. У вас сколько пайков-то, насколько там? Сейчас пока нет. А, Куда-то налево ушли. туда, наверное, вывозят, да, и там уж продают. Конечно. Їхній сухпайок – це реально гівно. Ну, таке гівно, яке людям давати не можна, а свинособакам бурятським можна. Росія продовжує блокувати евакуацію жителів Херсонської та Запорізької областей, повідомила віце-прем'єрка Ірина Верещук. Вся вільна Луганщина під щільними обстрілами, повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Тривають запеклі вуличні бої в Сєвєродонецьку, вимотуємо ворога. Траса Лисичанська, Бахмут наша. Наступна дата ганьби рашистів 22 червня. Оточення нашим військам на Луганщині не загрожує, наголосив Сергій Гайдай, очільник Луганської обласної військової адміністрації.
А за даними британської розвідки, бої продовжуються в Сєвєродонецьку. Росія контролює більшу частину міста, а також має невеликий прогрес у спробі взяти під оточення більшу площу з півдня та півночі. Критичний дефіцит ліків в Херсоні є тимчасово окупованому, а Маріуполь на межі спалаху епідемії холери. Окремі випадки холери фіксуються вже з травня, повідомляє британська розвідка. А Збройні сили України знищили базу так званих вагнерівців на окупованій Луганщині. Вона розташована на місцевому стадіоні, розташовувалася, швидше за все, треба сказати, в Кадіївці, яку московити нахабно окупували 2014 року. Ну і в цій ситуації вижила лише одна вагнерівська чумоня, розповів Сергій Гайдай. На Росії виник дефіцит високоточних крилатих ракет, які країна-агресор використовує для обстрілів України. У зв'язку з цим ворог почав використовувати радянські Х-22. Такі ракети вони по нас запускають. Оце ракети, здається, 70-го року виробництва. Українські військові показали натомість, як працюють на полігоні з чеськими САУ «Дана». Дивимось. Нині на Донбасі йде артилерійська війна, і її результат залежить від того, яку і скільки зброї Захід передасть Україні, розповів заступник керівника військової розвідки Вадим Скібіцький британській газеті Guardian. За його словами, наразі у цьому артилерійському двобої Україна програє Росії. Україна, цитую, має одну артилерійську одиницю на 10-15 російських. Наші західні партнери дали нам близько 10% від того, що в них є. Україна використовує від 5 тисяч до 6 тисяч артилерійських снарядів на день. Ми майже використали всі наші артилерійські боєприпаси і тепер використовуємо стандартні снаряди НАТО калібру 55 мм, заявив Вадим Скібіцький виданню Guardian. А в передмісті Токіо почали знаходити ритуальних солом'яних ляльок з портретами Путіна. Подібні ляльки типу вуду були знайдені прибитими до дерев на території 7 храмів в місті Мацудо. А такі ляльки створюють як опудало того, кому бажають зла. Нині весь світ бажає зла росіянцям. Русні, московитам, свинособакам, русакам, московицьким окупантам-загарбникам, вбивцям. Кримінальна хроніка. У Кам'янці-Подільському 2 жінки заявили в поліцію, що їх побили сусіди. В ході слідства з'ясувалось, що били їх за підтримку Росії. Тому правоохоронці відкрили справу про колабораційну діяльність. Наразі в мене все. Більше новин читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Ставте вподобайки під нашими трансляціями, усіма трансляціями, які ви відкриваєте, і які вже відбулись, і зараз, і які ще будуть. А буде ще ефір о 20-й. Дуже цікавий етер, до речі, намічається там з 20-ї години. І так, підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Про вподобайки я вже сказав. Всюди підписуйтесь, де ви бачите scripting.ua і UMN чи Ukrainian Media Network. З вами був Назар Задарій. Дякую вам за увагу. Давайте триматися разом. Підтримуємо наші Збройні Сили України. І слава Збройним силам України. Смерть окупантам.
Дякую.